Працівники Миколаївського суднобудівного заводу імені 61-го комунара перекрили автомобільний рух на перетині вулиці Пушкінської та проспекту Центрального. Що стало причиною радикальних дій та хто переконував натовп прозійтись, знають наші журналісти. О 9-й годині ранку близько 200 працівників заводу прибули до будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації. Ці люди 3 роки не отримують заробітну плату, тож прийшли шукати справедливості у чиновників. Завод заборгував своїм працівникам близько 60 мільйонів гривень. Люди кажуть, що набридло жити за межею бідності. В цьому році лично я отримав всього 700 гривень за 8 місяців, вважаю. Весь цей час люди намагаються вижити. Деякі влаштувалися прибиральницями або офіціантами, хтось живе за рахунок пенсії або стипендії. За словами співробітників заводу, 6 разів писали листи до адміністрації президента України, а до різних інстанцій місцевої влади зверталися значно частіше. Однак жодних результатів досягти не вдалося. Ми требуємо, щоб адміністрація, губернатор прийняв міри к погашенню нашої задовженості. Тобто на його місці він повинен був давно вже стукнути кулаком по столу і доложити президенту. Співробітники заводу мітингують не вперше. Однак і цього разу відчутних результатів вони не досягли. Вийшла руководитель департаменту облдержадміністрації, економічного департаменту, которая не відповіла, а доложилась людям о тих письмах, которые они по нашим проблемам отправили на Київ, в Кабмін і в Укрборонпром. Переважна кількість мітингувальників не вдовольнилися черговими обіцянками. Люди вирушили в напрямку кільця на вулиці Пушкінській та перекрили дорогу в 3 напрямах. Регулювальник, увага, пішоходи, зупинити рух на тротуари, виконуємо жести регулювальників. Люди не зважали на сигнали, що лунали з автомобілів. Так само вони проігнорували і звернення патрульної поліції. Тож водії були змушені вирушати в об'їзд. Невідомо, скільки часу у місті б тривав цей колапс, якби до мітингуючих не приїхав міський голова. Ми сьогодні тут прийняли рішення перекривати цю дорогу. Які будуть наслідки? Тобто, які наслідки ми чекаємо від цього перекриття? Врешті-решт, очільник міста переконав людей не гарячкувати, запропонувавши діалог на офіційному рівні. О 10-й годині я чекаю на вас. Говори з полковником. Ми в малому залі ми працюємо, прорабатуємо обращення в Верховну Раду, на президента і так далі. Собираємо сесію неочередну і виносимо цей питання на сесію. Після цієї розмови натовп все-таки розійшовся. А вже завтра у міській раді відбудеться засідання робочої групи, у якому візьмуть участь 4 представники заводу. Сторони спробують вирішити фінансове питання мирним шляхом. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.